Закарпатська область отримала черговий гуманітарний вантаж з Угорщини. Цього разу – медичний інструментарій, а саме пінцети, джгути, крапельниці, інші засоби хірургічного втручання, ліжка, стільці-каталки і не тільки. Все це, за словами присутнього уповноваженого угорського уряду Іштвана Грежі, зібрав та передав для області один із німецьких лікарів, родом із Закарпаття. Цей вантаж, який знаходиться позаду мене, ми отримали з Німеччини від медика родом із Закарпаття. Я особисто пообіцяв йому, що весь його вміст прибуде саме в Закарпатську область. Доставити допомогу до України люб'язно погодився угорський уряд, що й було зроблено через вантажне відділення міжнародного пункту пропуску ТИСА. Тут його зустрічали угорські дипломати, представники обласної влади, а також обласної організації Червоного Хреста, якому і було офіційно передано медичний інструментарій. Він, зі слів керівника Закарпатського Червоного Хреста, буде розподілений між 13 медичними закладами краю, включаючи як обласні, так і районні лікарні. Отримувачем даного вантажу, згідно плану розподілу, є 13 лікувальних закладів Закарпатської області. Серед них 4 обласних заклади і також районного рівня і Ужгородська міська клінічна лікарня. Розподіл вантажу був здійснений після погодження з Департаментом охорони здоров'я Закарпатської облдержадміністрації. Загальна вартість гуманітарної допомоги – трохи більше 405 тисяч євро, аби вантаж якомога швидше потрапив на Закарпаття та безпосередньо до місць призначення, як угорські, так і українські митні служби провели пришвидшене оформлення.